От все, що залишилося від нашої транспортно-заряджаючої машини, яка 4 місяці вірою і правдою слугувала для знищення російських окупантів на українській землі. Все, що від неї вціліло. Ось буквально 2 дні назад ця машина попала на міну. Дорогі українці! Звертаюсь до вас від всього особового складу 1129-го зенітного ракетного полку. Друзі-волонтери, звертаємось з передової до вас. Як ви знаєте, що дуже важко хлопцям тим, які перебувають саме на передовій, які стоять впритул до ворога, який зайшов на наші землі. Друзі, звертаємося саме до вас, якщо є можливість допомогти з транспортними засобами. Проханням забезпечити нас темповим грузовим автомобілем типу Volkswagen або Mercedes Sprinter з подовженою базою, який потрібен нам для підвозу боєкомплекту на передові позиції. Пікапи, джипи і обов'язково повинні бути повноприводні, так як в більшості ці машини виконують свою функцію поза твердим покриттям. Поля, ліса. Маневреність та швидкість даного транспортного засобу забезпечить нашим воїнам можливість без перестанку нищити ворожу авіацію, наближаючи цим самим перемогу українського народу над російськими загарбниками. Якщо є можливість у вас допомогти, вся Україна буде вам дякувати. Слава Україні! Героям слава! Вы донатите, мы привозим автомобили.